Сьогодні у програмі. Чого навчаються в Україні юні патріоти? На Черкащині завершився дитячий вишкіл «Джура-прикордонник». Прибуткова черга. У пункті пропуску розкрили корупційну схему, в якій брали участь правоохоронці. Контрабандний рекорд. Партія вилучених цигарок ледь помістилася у дві вантажівки. Джурами у 16-18 століттях називали учнів козацької старшини. Вони носили зброю та брали участь у походах. Нещодавно 300 школярів із 17 областей України зібрались на вишкіл, що має назву «Джура-прикордонник». Табір організували на базі прикордонного навчального центру на Черкащині. Протягом 10 днів кадрові офіцери навчали підлітків, як поводитись зі зброєю, не заблукати у лісі та надати першу медичну допомогу. Саме тут вони матимуть змогу побачити будні прикордонники, ознайомитися з сучасними зразками, техніками. Перевірка на витривалість, військовий розпорядок та щоденні тренування – завдання не з легких. Тим не менш, третиною учасників є саме дівчата. Зараз у нас було заняття, нам прикордонники розказували, показували, як відбувається самозахист в критичних ситуаціях, коли є ситуація нападу з ножем, і як, власне, прикордонники і військовослужбовці захищаються в цей момент. Дуже круто, що вони займаються нами, що не просто заселили, там дозволили заїхати, а все ж таки приділяють час. У військовому таборі особливу увагу приділяють першій допомозі пораненням. Отримані знання одразу ж закріплюють на практиці. А під час змагань секундомір визначає, наскільки оперативною була допомога постраждалому. Гра «Джура-прикордонник» – частина великої виховної системи. Загалом вона триває рік і розпочинається ще восени. За словами організаторів, табір виховує відповідальність та загартовує силу духу. Наш вишкіл розрахований на те, щоб донести до наших дітей, до дальніх районів нашої маленької України ті прогресивні, як ми вважаємо, прогресивні напрямки педагогічної науки, а іменно вишкільного такого характеру, національного характеру, який несе такий лозунг, що українці хочуть жити по-українському. Дивіться далі. Прибуткова черга. У пункті пропуску розкрили корупційну схему, в якій брали участь правоохоронці. Контрабандний рекорд. Партія вилучених цигарок ледь помістилася у дві вантажівки. Це пункт пропуску Ягодин. Один із найбільших та найінтенсивніших переходів на західному кордоні. Його пропускна спроможність вже давно не відповідає реальним потребам зростаючого пасажиропотоку. Виникають черги і, відповідно, бажання на цьому заробити. Нещодавно співробітники внутрішньої та власної безпеки Держприкордонслужби спільно з прокуратурою затримали тут декілька злочинних груп, які допомагали водіям перетнути кордон без черги. Звісно, за гроші. Спільно з прокуратурою нам вдалося десь більше 5 випадків задокументувати і здійснити контроль за вчиненням злочину. Одна з груп складалася з місцевих жителів, співробітників поліції та прикордонників. Це як цивільні особи, які керували чергою, як хотіли там. Це і кілька прикордонників, які були з ними у змові. На цьому оперативному відео видно, як оперативний співробітник внутрішньої безпеки, що працює під прикриттям, чекає на місцевого координатора, аби домовитись про позачерговий проїзд. А ось і він. Вочевидь, пропозиція чоловікові сподобалась. А це вже сам пункт пропуску і увага. Знайомтеся, корумпований прикордонник. Під час операції було задокументовано злочинну діяльність 7 осіб. Усіх їх буде притягнуто до відповідальності залежно від того, яку роль вони відігравали у цій схемі. Лише з початку нинішнього року у Держприкордонслужбі було проведено близько 1000 службових розслідувань та перевірок стосовно своїх співробітників. А підрозділи внутрішньої та власної безпеки розкрили понад 20 правопорушень, які містили корупційні ризики. Є ще одна позитивна тенденція. За півроку зафіксовано більше 600 випадків відмов прикордонників від хабара. Це на 35% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Що це за гроші в паспорті? Я розумію, зачем ви положили гроші в паспорт? Що, пропустити вас? Дивіться далі. Контрабандний рекорд. Партія вилучених цигарок ледь помістилася у дві вантажівки.
Інший прапор та змінена назва. Чому власники іноземного теплохода намагалися обдурити прикордонників? У погоні за прибутками. Як житель Львівщини нелегальний бурштин продавав? Понад 4 тисячі ящиків з цигарками іноземного виробництва. Загалом більше 2 мільйонів пачок. Таку рекордну партію контрабандних тютюнових виробів виявили в одному із портів на Миколаївщині. Аби вивести зловмисників на чисту воду, свої зусилля об'єднали співробітники двох відомств – Держприкордонслужби та Служби безпеки. Для переправлення прибуткової контрабанди організатори оборудки придумали особливу комбінацію. Товар привозить в український порт судно іноземного прямування, а вже з нього під покровом ночі цигарки перевантажують на місцеві плавзасоби. У даному випадку порушники використовували буксир і баржу. План не спрацював. Цьому завадили оперативники Азово-Чорноморського регіонального управління Держприкордонслужби, які розгадали хитрощі кримінальних руків. Далі все просто. Міжвідомча група задокументувала факт перевантаження контрабанди, а потім вилучений товар переправили на берег. Підрахунок такої великої партії тривав 2 дні. Для її перевантаження використовували портовий кран, а перевозили цигарки аж 2 вантажівки. Дивіться далі. Інший прапор та змінена назва. Чому власники іноземного теплохода намагалися обдурити прикордонників? У погоні за прибутками. Як житель Львівщини нелегальний бурштин продавав? Історія цього судна також доволі темна. Ще донедавна воно ходило під іншим прапором. Більше того, мало іншу назву. Теплохід «Сан Порфіріос», прапор «Беліз», який прикордонники затримали в українських водах Дунаю, раніше називався «Севе Лейк» і мав панамську приписку. До чого така конспірація? Як з'ясувалося, протягом 2014-2015 років теплохід частенько навідувався до портів Автономної Республіки Крим, яка є тимчасово окупованою територією. Будь-яка подорож судна до півострова, окрім як через поломку чи шторм, є порушенням українського законодавства. Та Севе Лейк це не зупиняло. Схаменувшись, його нові власники вдались до хитрощів. Змінили основні атрибути, та вони не врахували той факт, що прикордонники ретельно відстежували шлях теплохода за унікальним ідентифікатором судна Міжнародної морської організації АМО. Цей номер пов'язаний з корпусом, незалежно від назви, прапору чи судновласника. Оглядова група відділу спеціальних дій на воді Одеського загону морської охорони перевірила приміщення та документи і таки знайшла докази заходу «Сан Порфіріос» у кримські порти. А відтак всю доказову базу передано до прокуратури. Нагадаємо, що в грудні минулого року прикордонники затримали іноземне судно «Sky Moon», яке також частенько подорожувало до кримських портів. Щодо нього суд прийняв рішення про виплату власниками більш ніж 18 мільйонів гривень штрафу та конфіскацію судна в дохід держави. Тож, прецедент вже є. Дивіться далі! У погоні за прибутками. Як житель Львівщини нелегальний бурштин продавав? Коричнювато-помаранчеві камінчики та ніжно-жовті кульки – усе дбайливо спаковане у мішки для сміття. Це партія українського бурштину, вагою майже 90 кілограмів, підготовлена для продажу та контрабандного переправлення за кордон. Організатором оборудки виявився житель Львівщини, який певний час займався незаконним видобутком мінералу. Нелегальні копанки, які наче гриби ростуть у поліських лісах, приносять чорним старателям непоганий прибуток. За даними соцмереж, на чорному ринку в Україні за кілограм бурштину готові заплатити від 250 до 2000 доларів, залежно від розміру. Вочевидь, саме цією простою арифметикою і керувався затриманий, не підозрюючи, що вже ускочив у халепу. Про те, що чоловік готує до продажу чималу партію бурштину, прикордонники дізналися з оперативних джерел, про що й повідомили поліцію та прокуратуру. Далі – справа техніки. Зловмисника затримали в акурат тоді, коли він прибув на місце зустрічі з покупцем. Предмет торгів – 86 кілограмів необробленого сонячного каміння та 2 вже відшліфованого. Розрахувалися твердою американською валютою. Попередня вартість бурштину складає близько 500 000 гривень. Та цих грошей підпільний торговець вже не побачить. Натомість за незаконне видобування, накопичення та збут каменю йому загрожує до 3 років ув'язнення.